Ось такий H96 Max 8K Ultra HD на Rockchip 3528. 64 біта система операційна. Та він навіть щось може і має DTS HD Master Audio. Я був трохи здивований. Але що він може за $30? Саме стільки він коштує, ми будемо з вами оглядати і розбирати на каналі Технозон Україна. Так що поїхали. Звісно, почнемо з того місця, де я його купував. І купував я його саме за $30 за версію 4х32. 2х16 буде коштувати $26. І знаєте, мені якось та ціна каже про те, що, мабуть, Tynix W2 краще взяти, бо там AMLogic. Там можна завести автофреймрейт, якого ви десь тут не знайдете, там є AV1 кодек і є прошивка Slimbox. Але, тут більш нічого не написано, я шукав, і вони тут нічого не заявляють, вони тут пишуть, що в нас є там 8К декодинг, Wi-Fi 6, ви побачите про Wi-Fi 6 у огляді, далі є скрінкаст, є там 3000 мегабіт по Wi-Fi 6 AX 3000. Коротше кажучи, вони трохи тут перегнули палицю. Але підписуйтесь, натискайте на дзвоник. Будемо розвивати україномовний YouTube. Я розмістив у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця на цей TV-бокс. І знаєте що? Я вам скажу так. Програти контент я на ньому зміг практично будь-який. Але з деякими моментами. YouTube – це максимально 1080p 60 Гц. Запам'ятовуємо. IPTV без жодних питань, 1080p, стрімінгові сервіси по типу Світ ТВ та Мегого теж працювали бездоганно. Роздачі 30 ГБ максимум. І тут ми добираємось до під'єднання зовнішнього носія. Я під'єднав ось такий зовнішній носій і під'єднав його до USB 3, а в нас тут є USB 3, USB 2, є LAN RJ45 на 100 Мбіт, є у нас HDMI, аудіо, відеовиход і отвір для microSD карт. І тепер я під'єднав його і отримав безпроблемне відтворення будь-якого контенту з жорсткого диска. Повністю безпроблемний. Я не гарантую, що буде правильно і коректно працювати HDR, бо це все-таки Rockchip 3528 і були в мене моменти. Я не гарантую те, що тут буде Android TV прошивка, її не буде 100%. Але те, що він відтворює цей контент нормально, я впевнений. І впевнений у тому, що в ньому є і Dolby Digital, і Dolby Digital Plus, і DTS, і навіть DTS HD Master Audio. І знаєте, начебто щось воно там за $30 замаячило в більш-менш нормальний бокс, але Wi-Fi трохи слабкий в 5 ГГц і, до речі, я б купував би, мабуть, Tynix W2, чи саме я купував би Xiaomi Mi TV Stick 4K. До $50 дуже нормальний варіант з голосовим пультом. А тут вже в нас такий момент, що вирішувати тільки вам. Ми зараз переходимо на тести, а потім на висновок. Ну що, TV-боксик. Давай, виходь у головне меню. Це, боже, не на то натискаю. Дивіться, яке в нас кольорове головне меню. Таке собі. Але мені, буває, таке подобається. Тут із кастомізації є ось така строка, де ми можемо додавати додатки. Дивіться. Таким чином. Чи можемо додати, тут є якийсь ще додаток, я не знаю. Така неповна кастомізація і такий звичайний інтерфейс, хоча декому подобається. Хочу відзначити тут медіа-центр, бо медіа-центр – це фірмовий додаток для програвання контенту на цих процесорах, і я вже його тестував. Давайте спочатку подивимось конфігурацію. AIDA 64. Це в нас, дивіться, плата RK 3528, 4 ГБ оперативної пам'яті та сховище 32. Я під'єднав до нього SSD-диск через USB 3, і це теж його перевага. І центральний процесор у нас Cortex A53, 4 ядра по 2 ГГц. Тепер у нас тут 64-бітна система. Це теж перевага, бо працює він набагато краще, ніж, наприклад, старі версії. За відображення в нас відповідає малі 450 MP. Досить старий, я б вже не звертав би увагу на нього, якби він просто не працював. В нас мережа під'єднана
Ну, зараз в нас під'єднан LAN RJ45, але 5 ГГц є, і ми його будемо тестити. Є в нас датчик температури, і ви бачите, в мене тут є такий performance dialog, його погано видно, але тут є температура і частота процесора, і навантаження процесора. У кодиках, я вам скажу чесно, AV01 кодика тут нема, хоча дехто сподівався, що Rockchip новий буде вже на цьому кодику. VP9, VP9.2 є, ну таке собі. У налаштуваннях ми, по-перше, бачимо налаштування екрану з HDMI. Він підтримує від 480p до 4К, ну тут на 720, але 480p він теж тягне, до 4К 60 Гц. В нас є начебто адаптивний HDR, але на Rockchip'ах 3528 я не можу вам гарантувати нормальну, стабільну роботу HDR, тому ви повинні розраховувати. Ну, враховуючи його потужність, це таке Full HD рішення, і я бачив небагато моделей телевізорів, які працюють у Full HD з HDR. Та і HDR там такий псевдо, чесно кажучи. Також тут є налаштування декодингу та бітстріму для виводу звуку, і у зображенні до звуку начебто є автофреймрейт, але його немає. І у додаткових налаштуваннях звуку ми можемо вмикнути усі формати. Ми їх ще перевіримо, що в нас тут виходить. І, чесно кажучи, я трохи був здивований з одним форматом. Джерела вхідного сигналу, дивіться, в нас є HDMI-C, розширений начебто, але на ресивер сигнал регулювання гучності він не посилає, і я не можу теж гарантувати, що він буде на 100% працювати у повному обсязі. Більш тут дивитися нічого, але у Advanced Dialing є саме той Performance Dialing, який я увімкнув, щоб ви могли моніторити показники цього TV-боксу. Спочатку проведемо звичайний тротлінг-тест. Я повинен розуміти, що з себе уявляє цей процесор. Поїхали. Ви бачите, немає тут якихось великих проблем. Максимальна температура в нас була 70 градусів. І знаєте що? 41 тисяча джипс – це в нас потужність десь на рівні iMlogic W2. І тут забезпечено це архітектурою 64 біт. І знаєте що? І працює він також достатньо швидко, тому що досить потужний процесор, навіть враховуючи те, що це Rockchip. А тепер ми з вами робимо тести мережевих можливостей. Стартуємо LAN RJ45, зараз під'єднаний, потім Wi-Fi-чик підемо. LAN RJ45 – це 100 Мбіт. 94 на 94 чистий 100 Мбіт. Від'єднуємо LAN кабель. Зараз тестимо, ви спробуйте мені сказати, вгадати, який зараз під'єднано Wi-Fi. Давайте так. Ану, який? А я вам скажу, це в нас 2,4 ГГц. Нормальний такий собі Wi-Fi, чесно кажучи. Для 2,4 зовсім нормально. 50, хоча може зараз подивимось. Щось мені кажеться, що це 5 ГГц. Є таке в мене враження. А ну давайте подивимось у налаштування. Ні, це 2,4. І 2,4 тут дійсно нормальний Wi-Fi. Чого я не скажу про 5 ГГц, бо 5 ГГц тут нижче за середні показники. Тобто те, що я вже отримував, це приблизно там 70. Ой, куди я вийшов? Твою ж наліво. Це в мене дуже незручний пульт зараз. Я взяв якийсь WE02, я буду робити W1+, буду робити огляд, це таке собі катастрофа якась. З таким якимсь китайчаним дизайном, як я це називаю. А 5 ГГц в нас показує, ну давай там, в мене 70 показувало, зараз 64, 63, ну є як є, я показую всю правду. Тож в нас 5 ГГц не дуже відрізняється від 2,4. Нижче середніх показників. Тож дуже вони продешевили.
Дуже вони прогадали з Wi-Fi модулем. Нам немає сенсу тут показувати якісь тести ігрових можливостей, зовсім немає ні Antutu, ні 3D Mark, бо це TV-Box не для ігор, не для іграшок, і тому ми просто переходимо до можливостей мультимедійних, і я зараз запускаю 70 ГБ з зовнішнього SSD-диску тестовий фільм, і він програється у Dolby Digital, це по-перше. По-друге, він без будь-якого обмеження програє будь-які величезні фільми. При тому, що навантаження на процесор 50%. Давайте перемотаю кудись подалі. Давайте десь на третину фільму. І температура при програванні такого контенту не більше, ніж 68-70 градусів. І це дуже добрий показник. Тобто в мене тут питань немає. Також в мене є деякий сюрприз з тестових роликів на Dolby та на DTS звук. Зараз Dolby Digital Plus, і він програє Dolby Digital Plus, але хочу зазначити, що ви повинні використовувати тут медіа-центри, які розроблено для процесорів Rockchip. DTS-ядро, він програє DTS-ядро. В нас є DTS Master Audio. Є DTS Master Audio, ви бачите запис з мого ресиверу. Є в нас, це DTS-ядро, і Dolby True HD в нас йде як звичайний Dolby Digital. На хвилиночку, хлопці, тобто в нього є просторовий звук і навіть є DTS HD Master Audio. Стосовно YouTube, не буду казати неправду, але максимально, що він програє, це 4К 60 FPS. Те, що вище, в нас починає фрезувати. Зараз ви бачите, в нас Full HD. Давайте зараз перейдемо трохи далі. Налаштування, ось, Full HD, і він начебто нормально, без дропів програє. Якщо я ставлю тут, наприклад, 2К 60 FPS, по-перше, в нас модулі, зараз 2К програє. Ні, є трохи фрезування, воно просто, знаєте що, от дивіться, є фрези чи немає фрезів? Пишіть мені у коментах. Воно начебто без дропів, але візуально я щось бачу. Давайте 4К 60 FPS подивимось. Є в нас фрезування, тож маємо те, що маємо. По YouTube 4К ні, 2К сумнівно, Full HD 60 FPS запросто, програє запросто. Стосовно IPTV та стримінгових сервісів по типу Megogo, Kyivstar TV та інших, він буде працювати без будь-яких обмежень. Будь ласочка, воно просто працює. Перемикається без будь-яких моментів. І фільми теж у таких сервісах, як Megogo, як Світ ТВ, ви зможете подивитися запросто. Тож я здивований, що TV-Box за такі гроші просто працює. Нормально. 67 градусів. Не гріється, нічого в нас не фрезує. В нас ще одне питання – це роздачі за допомогою матриксу чи щось подібного, але не можу зараз показувати на YouTube, бо YouTube, як скажений, починає просто блокувати такі відео. Тож скажу так, словами, що 30 ГБ максимально, що я зміг тут з нього витягнути. Звичайні фулки, якісь ріпи, якісь звичайні, не дуже важкі фільми. Буду виходити та робити висновки. Переходимо. І у якості висновків скажу, що я міг би його рекомендувати, якби не було такого шикарного конкурента. І на тлі цієї конкуренції я не радив би купувати Rockchip, бо розвиток Rockchip, він такий дуже-дуже повільний, чи його зовсім немає. Вони не розвивають те, що випустили, але випускають багато нових моделей, аби оновити, наприклад, Android, версію Android і Android 13. Навіщо він тут потрібен? Незрозуміло. Тож, Tannix, Xiaomi, будь ласочка, у опису під цим відео є посилання, а це, воно є. Можете покупати, воно працює. Але як працює, я вже, як довго воно буде працювати, я вже не гарантую. Ви усе побачили на тестах.